Thank you.
Thank you.
Ah, sono disaffettato.
наверное, они повторят предыдущие результаты. Да. Понимаю, что с теми. 16 лет, ну 20. 4 мяча. Ще складність полягає в тому, що я можу залити перекрутити, а потім сидіти розбиратися. Так, тільки один чоловік запхає, а він є просто курить. Та ні, потім хтось перекрутити.